Пальне дорожчатиме. Уже за два дні має зрости акцизний збір на пальне. Це передбачено законом, який Верховна Рада ухвалила ще 18 липня. Втім, поки що президент його не підписав. Тож, чи матимемо восени нові цінники на пальне? Як вони зміняться у разі набрання чинності законом? Ну і який вплив матимуть на роботу бізнесу в умовах постійних відключень електрики? Докладніше про все – Даніїл Снісар. Ціни на пальне можуть зрости вже восени. Акцизний податок в Україні на нафтопродукти буде зростати до 2028 року. Скільки коштуватиме бензин, дизель і скраплений газ? І як здорожчання вплине на вартість товарів і послуг? З'ясуємо далі. Так звучить столиця і десятки інших населених пунктів цього тижня. Після нетривалої перерви підприємці знову вимушені виставляти генератори, аби тільки бізнес не простоював. У нас працює салон від генератора. Леся, майстер манікюру, працює в салоні в середмісті Києва. Тут мають світло під час відключень завдяки нещодавно придбаному генератору. Якщо б його не було, ми б не могли працювати взагалі. Тому що, наприклад, сьогодні світла вже немає 6 годин. Але дівчата працюють, ми працюємо. Чим більше ми працюємо, тим більше ми його використовуємо. Щоб забезпечити електрикою приміщення, косметичне приладдя, працівницям салону доводиться кожні кілька годин заливати у генератор пальне. Десь за день у нас виходить дві отакі баклажки по 10 літрів, це 20 літрів, тобто ми заливаємо. Яке ви пальне? 10. 20 літрів дизеля за актуальної ціни – це близько 1200 гривень додаткових витрат для салону на робочий день. Але навіть за таких умов цінники у салоні поки що не змінюють. Ми не змінювали ціни, тому що ми також розуміємо, що всі в такому не дуже гарному становищі, тому ціни в нас залишились такі, як є. Воно виходить дорого і електрика також виходить дорого, але ну, поки так, може буде підняття цін або ну, не зараз. Не зараз, а ймовірно, після податкових змін. Закон про підвищення акцизів на моторне пальне Верховна Рада ухвалила в липні. Згідно з ним, податок на нафтопродукти в Україні вже з 1 вересня має збільшуватися. Це відбуватиметься кожні 6 місяців. Акцизи нараховуються в євро. Євро, як ми знаємо, в нас в Україні трошки подорожчав. Перетнув межу 46 гривень за 1 євро. І згідно цих розрахунків, за новими податками, з 1 вересня бензини мають подорожчати на гривню 57 за літр, дизельне пальне 2 гривні 8 копійок, і найбільше подорожчання очікується на скрапленому газі 5 гривень 23 копійки. Ефект, він з одного боку на кілька десятків мільярдів гривень буде більше надходжень саме від акцизу на пальне, але, відповідно, буде менше надходжень від оподаткування інших товарів і послуг, якими споживач змушений буде тепер, ну, скажімо так, нехтувати, споживати менше заради того, щоб оплачувати дорожче пальне. Наскільки зростання вартості пального вплине на ціноутворення загалом? Залежатиме від того, яку частку у собівартості займають, наприклад, транспортні послуги. Безумовно, що велика частка – це товари нетривалого зберігання, тобто продукти харчування, які треба постійно і часто підвозити. Тому слід очікувати, перш за все, зростання цін на продукти харчування нетривалого зберігання. Ну, а далі ланцюгова реакція всюди, де є транспортні затрати, потягне за собою підвищення цін на товари і послуги. Відключення світла і вартість пального – чинники, які нерозривно впливають на ціноутворення послуг і товарів. Взяти ту ж каву. Її роблять за допомогою кавомашини, для роботи якої необхідний струм. Якщо в мережі його немає, тоді запускають генератор. Зв'язок простий. Чим довше працює генератор, тим більше палива він витрачає. Відповідно, якщо ціна на пальне збільшується, то і вартість кінцевого продукту, у нашому випадку це кава, теж зростає. Зараз працювати у такий спосіб, змінювати ціни, вимушений, зокрема, малий бізнес. Невеличкі кафе, кав'ярні та пекарні, де електроенергія – значна складова виготовлення продукту. Адже витрат побільшало – генератор купи та ще й пальне на АЗС придбай. Це генераторні установки малого та середньої потужності. Це споживання бензину і дизельного пального.
Великі підприємства запасаються нафтопродуктами наперед для того, щоб забезпечити себе електроенергією. Експерти кажуть, зміну вартості палива також суттєво відчують в населених пунктах, зокрема у прифронтових, де у побуті використовують газ у балонах. Саме він здорожчає найбільше. Даніїл Снісар, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.